У Києві вранці загинув керівник одного з підрозділів управління розвідки Міноборони Максим Шаповал. Його автівку підірвали в Солом'янському районі столиці. Військовий був за кермом. Також постраждали дві людини, які проходили неподалік. Жінка в лікарні з осколковими пораненнями ніг і чоловік. Він отримав легкі травми. Вибух був таким потужним, що легковик розвідника злетів у повітря. Уламки розлетілися більш ніж на 100 метрів. Вибуховою хвилею зачепило і інші автомобілі. На місці зараз працюють судмедексперти, вибухотехніки та слідчі. Більше деталей у наших наступних випусках.